Якщо навіть якась частина там буде вже таких неліквідних ялинок, які втратили свій товарний вид, то вони йдуть на опалення наших адмінбудівель, адмінпривміщень, де, як правило, стоять котли, які працюють на твердому паливі. От. Але то, що лишається у нас в місті, є, ви знаєте, багато ялинок, які привозять з західних областей. От. Ці люди, можливо, вони не можуть цей попит розрахувати, вони вже що привезли, то привезли, назад вони, відповідно, його повертати не будуть, того вони лишають. З моїх, так мовити, джерел інформації, наше підприємство «Комунальне теплокомуненерго», воно так само збирає після Нового року ці ялинки. І не тільки ті, що не продалися, а є ж ялинки, які просто будуть люди викидати після свят. От. Вони так само будуть збиратися окремо, я знаю, що їх переробляють на щепу, і вони йдуть на опалення наших домівок.